Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави, як води, в щасливу годину і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, у шневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мовою її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона між віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Грому канонат, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весел і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загинути. Не можна любити народів других, якщо ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ви будете з нею.